Фермер Ружещинського району Хомич Руслан привіз допомогу військовим Збройних сил України. Капусту, червоні буряки. Ми не знаємо, кому повернути. Сьогодні машина їде на дачне, і це буде туди відправлятися. Як військовим треба допомагати? Хто чи може? Так, як допомагають взагалі прості люди. Сьогодні до мене позвонив мій товариш Семенюк, каже, куди треба перерахувати гроші відправити. Тобто по мірі можливості. Другий, хтось там, куди продукти можна зібрати. Третій, добрим словом, якимсь листом для солдата, зокрема діти. Хтось, безумовно, своїм внеском там, хто може поїхати там кинути. Селяни такі заручники. Мені шкода, що я не можу хлопцям допомогти, бо якщо на мені, наприклад, 200 з лишнім чоловік бойовиків, я не можу їх підвести, я розумію, що їх зібрати. Але казали наші, там на селяника ми зберемо, як треба, то підемо допомагати безпосередньо своєю участі. А зараз, поки йде збір врожаю, то кожен селян, селяни взагалі, вони такі нормальні люди, допомагають. Вже починаючи з Майдану, з зими допомагають. Спочатку Майдан був Київський обласний, а зараз армія допомагає. І той потік не перестає йти. Тому з того, що держава якби перемістилася в населені пункти, в районні, в сільські, де збирають продукти, де купляють бронежилети. Скільки тонн приблизно вантажу і скільки приблизно іменних посилок? Тонн вантажу? До 3 тонни кіно. А іменних, то я тобі не скажу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Та там закидано все, там потім розбиратися. Чекаю.